Учасниками фестивалю «Тилігул Екофест» стали понад 200 школярів із Миколаєва і Березанського району, які збирали сміття на узбережжі Тилігульського лиману. Дуже символічно, що наш захід проходить в дні, коли у всьому світі проводять такий день оголошений чистих берегів. І зараз по всьому світу прибирають сміття, а тут долучилися фахівці Центру екології Чорного моря, які вивчають, спостерігають за цими подіями, вивчають, яка кількість і яке саме сміття накопичується на наших берегах, і рано чи пізно воно опиняється в Чорному морі. Учасники фестивалю створили команди і виконували екологічні завдання. А також під час тренінгу навчилися, як завдяки мобільному додатку спостерігачі за морським сміттям сортувати зібране на узбережжі сміття та фіксувати його в протоколі. Це під егідою Європейського екологічного агентства все відбувається. І там можна побачити, по-перше, де яке сміття є, а далі, але головне – це розрахувати коефіцієнти і зрозуміти, скільки взагалі сміття є на узбережжях, а далі там можна порахувати, скільки, як воно, чи потрапить, чи не потрапить воно вже в море і в річки. А головне ще й визначити шляхи, як це сміття потрапляє. Завдяки цьому додатку, власне, Європейський Союз і визначив 10 основних одноразових предметів, які шкодять довкіллю, які вже з 2021 року будуть заборонені. Я маю в інстаграмі свій аккаунт, і там я буду ділитися цим событием. Я буду ретельно розповідати про це, що є такий додаток, де ти можеш знати, як треба перероблювати сміття, і, можливо, друзі теж будуть це робити, і ми будемо разом допомагати природі, тому що разом ми сила. За словами співорганізаторки фестивалю Тетяни Чичкалюк, екологічні акції на Чорноморському узбережжі проводитимуть і в інших населених пунктах протягом наступного тижня. Саме головна мета наших фестивалів, що ми формуємо екологічні команди. І вони тут у нас з'єднуються всі разом, і саме головне, що вони це несуть далі. Тетяна Бакоцька, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.